На сьогоднішній день в державі мобілізації немає і найближчим часом вона не передбачається. Це політичне рішення, яке приймає президент України і парламент України. А зборові заходи – це планові заходи, які були сплановані ще минулого року, і вони в ракурсі підготовки частин підрозділів будуть проведені. Перша відправка з Тернополя відбудеться 3 вересня. Протягом 10 днів військові оперативного резерву проходитимуть навчання у частинах Львова, Львівської області, а також Володимира Волинського. В обласному військкоматі кажуть, збір резервістів проведуть для того, аби відновити професійні знання і навики, які воїни отримали в зоні АТО. Резервістам оплачуються однозначно добові перебування їх там на зборах. Резервістам оплачується проїзд туди і в зворотньому напрямку. Аналогічні зборові заходи, хочу зауважити, були у нас в червні. І ви бачите, вже серпень закінчується, мобілізації поки що немає. Павло Носик, резервіст, брав участь у параді з нагоди 25-ї річниці Незалежності України на Хрещатику, нагороджений медаллю 25 років Незалежності України. Розповідає, запрошення на парад отримав несподівано. Дуже радий, що йому випала така можливість. Я проходив військову службу, згадати це все, поучаствувати в параді, це настільки було приємно мені, це не передати, коли ти не бачишся пару років з бойовими товаришами, тоді ви просто зустрічаєтеся, це, не знаю, не передати ніяк словами. По цьому параді, що хочу сказати, гарно все організовано, забезпечення непогане було там. Президент України сам підходив до нашого командування і казав, що ви зробили нереальне для параду, ви пройшли 25 днів підготовку, і за цих 25 днів ви показали, що хлопці працювали над цим 2-3 місяці, вони такого не виконували, як ми за місяць.